Як життя? Я вас вітаю. Ви дивитеся «Путівник пригод». Я Шейн О. Ваш путівник пригод. Один хлопець, одна камера, одне місто, одне шоу. Сьогодні ми повернемося до свого коріння, до місця зародження нашої нації – Філадельфії, штат Пенсильванія. Тож скоро ви знатимете, що наступного разу робити у місті братерської любові. Тож ходімо зі мною, друзі. Дивіться уважно. Це славетні сходи Рокі, але статуї Рокі на їхній верхівці вже немає. Можна не бігти вгору. Путівник пригод. Летимо! Це Філадельфія. Філадельфія – місто, сповнене мистецтва, музики, музеїв. Так вже повелося, і люди підтримують цю традицію. Не всі знають, що Філадельфія на шляху до повернення звання найвеличнішого міста Америки. Знову. У 1682-го Вільям Пенні заснував центр Філадельфії. Він лишиться найзручнішим для пішоходів районом Америки. Тут до всього можна дійти пішки. Ось так. Та якщо ви надто багатий чи ледачий, є альтернативні варіанти. Пересування. Скажімо, карета з кіньми чи автобус. Автобус дещо швидший. Є тролейбуси, метро, потяги, катери. Містом досить легко пересуватися через його будову. Вона дуже логічна. Усі головні заклади розташовані в кількох кварталах. І я не лише про ресторани. Головні заклади. Поговоримо про головні заклади. Музей мистецтва – родзинка Філадельфії. Його обов'язково треба відвідати. Що це перед нами? Ось що більшість уявляє, думаючи про музей мистецтва у Філадельфії. Величезні сходи зі статуєю Діани, що позаду мене. Але щоп'ятниці на цих сходах сидять любителі живого джазу. Не пропустіть. Це славетний символ народження нашої країни. Мабуть, найвідоміший монумент Філадельфії. Дзвін свободи. А тут підписали Декларацію Незалежності в Індепенденс-холі. А ось і він, шановний... Френк Айдман. Наглядач – Френк Танк. Френк Парк Рейнджера. Вас так називали? Френк Танк ніколи. Гаразд. Ми стоїмо в кімнаті, де було підписано та затверджено Декларацію Незалежності. 11 роками пізніше тут відбувся Філадельфійський конвент. Тоді підписали та затвердили нашу Конституцію. Бетті Росс шила перший американський прапор. Спірне твердження. Як і те, що вона жила тут. Не знаю, чи вона шила прапор. Зрештою, чи не байдуже? Вона ідол в американській історії. Цікава жінка. Усі філадельфійці відвідували ці місця у 2-3 класі. Вони дійсно цікаві, адже тут колиска становлення нашої країни, її демократії. Чудово. Дякую. Теммі, давно тут живеш? 20 років. 20? Це найкраще місце. Яка твоя улюблена частина Філадельфії? Історія. Щодо історії. Перед вами найбільша вулична мапа у світі. Це музей Етвотера Кента. Характерний місцевий музей, що постійно змінюється. Тут величезна колекція, і виставка часто оновлюється. Тематика – історія Філадельфії. А отже, американська історія. Тут люблять Нормана Роквелла. Цікаві подробиці. Біля мене стоїть Кайл з пішохідних турів бідного Річарда. Де бідний Річард? Чому не гуляє з нами? Бідний Річард помер.
Це псевдонім, взятий Бенджаміном Франкліном для написання альманаху бідного Річарда у 18 столітті. У вас індивідуальні тури? Так, у нас є біля 30 маршрутів. Сьогодні проведемо 300-річний тур. Від заснування міста у 17 столітті до сьогодення. Максимально короткий час, за який його можна провести. Якось мені довелося вкластися усього у півтори години. Сьогодні поб'ємо рекорд. Готовий? Так. Почнемо? Вперед. Пенсильванію заснувала 75 роками пізніше Вірджинії і 50 пізніше Масачусетсу. Ясно. Заснував її ось цей чоловік, Вільям Пен. Ходімо сюди. 1774-го у Карпентерс-Холі провели перший континентальний конгрес. Ліворуч від нас Сосайті-Хілл – найбільший район у країні у 18 столітті. Філадельфію називають містом братерської любові. Але люди не знають, що це переклад слова «Філадельфія» з грецької. Два головних документи країни – це Декларація Незалежності та Конституція. Обидва підписали у цій будівлі Індепенденс-Холі. Що у нас із часом? Попереду ще 200 років і лише півгодини, тож поквапимося. Давай, давай. Це пам'ятник Джорджу Вашингтону та вічний вогонь у пам'ять загиблих під час війни за незалежність. Джордж Вашингтон двічі був президентом Філадельфії. Клас. Цікаво, що вічний вогонь не горів декілька років. Запалили його знову нещодавно. 18 століття закінчили, перейдемо до 19-го. Так, вже пора. У більшості людей 18 століття асоціюється з Філадельфією. Але архітектура тут 19 століття. Ці вулиці збудовані у середині 19 століття. Вони одні з найгарніших у місті. А це? А це кінець 20 століття. Якщо ти дивився роки, то бачив ось таке місто. Перед нами споруди кінця 20 століття. Ось як змінилося місто за сучасних часів. Все. Ми вклалися в годину. Чудово. Ну що ж, тепер я здрімну. Який ваш улюблений фрагмент історії, скажіть? Назвіть один. Будь-який? Бен Франклін. Зараз тут святкують 300 років з дня народження Франкліна. Цей хлопець вміє веселитися. Задмухуй. Добре. Нахабна свічка. Путівник пригод. Поради з інтернету. Ми шукаємо поради з інтернету. Читаємо листи від наших глядачів, які знають, куди піти у Філадельфії. Треба повечеряти у в'єтнамському ресторані. Північна Філадельфія, 11 вулиця, 221. Лише через нього я вертаюся в місто, де прожив 10 років. Звучить непогано. Де поїсти? Так. Мені дісталася бамбукова парасолька. Краса. Найкраще у Філадельфії – це їжа. Брецелі з гірчицею? Не розумію. Досі? Досі. Хоча давно тут живеш? Їжа – родзинка Філадельфії. Якщо вже йдеться про їжу, на думку спадає філадельфійський сирний стейк. З ним також подається великий сендвіч. Ті, хто знають щось про це місто, прагнуть скуштувати місцеве фруктове морозиво. Його можна знайти на ринку Reading Terminal. Відкритий 1892-го, він уміщує понад 80 торгівців. Щотижні ринок відвідують 80 тисяч філадельфійців. Треба приходити вранці, бо скоро тут буде дуже людно. Тут була залізнична станція. На ринку є все, що заманеться. Італійські сири, тайські продукти, шоколад Мюллер. Вибір вражає. Це морозиво зіпсувалося. Відвідуючи Філадельфію, треба відвідати Reading Terminal. Я Рік Олів'єрі, власник Рік Стейкс. Наша родина займається філадельфійськими сирними стейками. У дідуся були Pet Steaks. Працюємо на ринку Reading Terminal. Відкрилися 25 років тому. На 50-ту річницю створення моїм дідусем рецепта сирного стейка. У сирний стейк кладуть не будь-який сир, а американський сир. Не люблю сирний стейк із сиром. Треба казати з чи без. Це про цибулю.
Перед нами Pat Steaks, король, засновник філадельфійського сирного стейка і беззаперечний чемпіон. А через дорогу Джинос, принц стейків. Я читав, що у Pat's найкращі стейки, бо їхньому грилю 70 років, і він увібрав купу смаків. А в Джинос стверджують, що найкращі стейки в них, адже грилю у Pat's вже 70 років. Ось так. У вас найкращі стейки? А вже ж. Найстаріші? Так. І найкращі? Найстаріші та найкращі. Саме так. Мені з цибулею. Цибулею. Отже, треба вирішити цю суперечку. Де смачніший стейк, у Pat's чи у Джинос? Знаєте що? Може з'їсти все разом? Обидва смачні. Pat's і Джинос можуть воювати далі, а я замовив ось це. Сирний стейк за $100, що подають у Barclay Prime, одному із найкращих ресторанів Філадельфії. Це мармурова яловичина, плюс кибочки трюфелів, карамелізована цибуля, італійський вершковий сир і лобстер. Дуже смачно. Дякую. У місті з такою історією важко знайти незвідані шляхи. Але ми спробуємо. Незвідані шляхи. Вітаю. Привіт, я Шон. Шон, а я Шейн. Дуже приємно. А яка у нас програма? Ми відвідаємо Східну державну в'язницю. Їй 173 роки, вона покинута. Хто ви такі? Ми зі школи University City. Шукаєте гострих вражень? Так? Та ні. Перед вами не просто велика будівля. Її звели 1829-го. І тоді вона була однією з найдорожчих в Америці. В'язниця стала новаторською. Її заснували за квакерським принципом, що шлях до реабілітації лежить крізь осмислення скоєного. А в'язні отримували Біблію, і весь термін ув'язнення перебували на самоті. Не бачили жодної іншої людини, навіть охоронців. А оскільки в'язницю заснували квакери, злочинці, мабуть, з'їли тони вівсянки. У цій камері сидів найвідоміший в'язень виправного закладу – Аль Капоне. Він провів тут 8 місяців за незаконне володіння зброєю. До нього було особливе ставлення, йому дозволили оздобити камеру за власним бажанням. 1971-го в'язницю закрили, а через 10 років відкрили для туристів. Це важлива частина історії Філадельфії, з якою варто познайомитися. Дуже вам дякую. Будь ласка. Дивне місце. Дуже дивне, так? Але не страшне. На Хеллоуін усе зміниться. Так? На Хеллоуін ми проводимо особливий тур. Вночі тут моторошно? Так. Нічні тури у цій в'язниці проходять нечасто, тож мені дуже пощастило. Якщо я вже тут, треба дослідити ті місця, які закриті для загального доступу. Вдень я, не подумавши, бовкнув, що тут не страшно. І ось я у східній громадській в'язниці вночі. Є історія про примарного охоронця, який живе у вежі. Але поки що я побачив тільки приголомшливий краєвид. Привіт, Філадельфія! Привіт! Це лікарня. Це післяопераційна палата. Зазвичай тут помирали від колотих ран чи венеричних захворювань. Так стверджує статистика. Шейне. Дивіться в лівий нижній кут екрана і побачите загадковий кадр, який я досі не можу пояснити. Бачили? Гаразд, це один із найстрашніших вчинків у моєму житті. Дякую. Бувайте. Мені треба випити. Путівник пригод. Ніч і день. Ввечері філадельфійці прямують на Саус-стріт. Тут вирує нічне життя. Ми у татуйованій матусі. Це модне місце, яке обов'язково слід відвідати. І
Привіт. Привіт. Я вирішила, що вас мучить спрага. Дякую. Ви з Travel Channel? Так. Супер. Я Рене, захотіла потрапити в кадр. Вам хтось порадив сюди прийти? Сама вирішила. Чудово, будьмо. Будьмо. Які правила є на South Street? Приносити пляшку із собою. Тобто вхід зі своїми напоями? Саме так. Гаразд. На South Street є купа маленьких кафе, якось це, під назвою Альгамбра. Вони затишні, напої треба нести з собою. Йдеш у крамницю, купуєш пляшку випивки, сідаєш і насолоджуєшся. Що це? Тримайте. Клас. Ось як тут проводять вечори. Так, на South Street. А що робити вдень? Завтра можна піти у музей ряджених. Музей танців? Музей параду. Ходімо. Чудово. Зустрічаємося біля нього. 12 годинами пізніше. Привіт, Рене. Привіт, Шейне. Дякую, що прийшли. Ви з дитиною? Це Арчер. Він ще малюк. Ну, не зовсім. Як життя, хлопче? Бачу, що добре. Дітям тут подобається. Ясно. Ходімо. Ряджені – це чоловіки, жінки та діти, які беруть участь у новорічному параді. Ряджений може стати кожен. Під Новий рік проходять змагання між рядженими. Це велике свято, яке не асоціюється з Філадельфією, але тут таке проводиться і вже дуже-дуже давно. Це весело. Учасники отримують купу задоволення. Люди цілий рік готують костюми і танці для масштабного параду. Привіт! Мабуть, це найбільше свято у Філадельфії. А зараз будуть місцеві цікавинки. Місцеві цікавинки. Я зустрівся зі своїм приятелем, який тут живе. Єдиний і неповторний Ел Бокс. Привіт, Шейн, як справи? Добре. Вітаю у Західній Філадельфії. Дякую. Ел – корінний філадельфієць. Він був ведучим і продюсером довготривалого музичного шоу «Тюнс». Так. Тепер він головний менеджер «Трініті». Телерадіомовної мережі «Трініті». Хвала Господу. Хвала Господу, так. Також він був стендап-коміком. 9 років у будинку сміху, чим тільки я не займався. Зупинимося на цих трьох речах. Розкажи щось гарне про мережу «Трініті». Гаразд. А потім плітки про світ музики. Так. І щось кумедне про світ коміків. Добре. Про Філадельфію. Без проблем. Щось гарне. Щось гарне. Базиліка. Базиліка? Це добре. Це добре, дуже добре. Базиліка Святого Петра і Павла. Перший собор, зведений в Америці. Найстаріша будівля бульвару Бенджаміна Франкліна. Так. Щось погане? Знімати ось таке на вашу камеру? Це погано. Дуже погано. І щось кумедне. Де це ми? На виставці квітів, влаштованій Товариством садоводів Філадельфії. Це найбільша виставка квітів у світі. Так. Тож... Це кумедно? Для мене таке відвідувати кумедно. Дуже кумедно. Це чудовий спосіб принести у холодну зимову Філадельфію частинку весни. Ось головна інсталяція. Дивись, обличчя дівчини дуже загадкове. Поглянь. Вона ніби щось задумала. Я чудово провів час. Не кумедно, зате дуже пізнавально. Не кумедно, так. Згоден. Та нічого. Зате багато побачили. Так. Можеш поспілкуватися з моєю дружиною, а мені час займатися садом. А вже ж. Дякую, друже. Будь ласка. Радий був зустрічі. Навзаєм. Путівник пригод. У Філадельфії гарно цілий рік. Ми відвідали її взимку, коли тут досить холодно. Фонтани не працюють, щоб вода не замерзла, зате туристів значно менше.
Навесні люди біля музею мистецтву у парку Фермаунт катаються на велосипедах, бігають. Там дуже гарно, це приємне місце. Осінь, футбольний сезон. Це місто Іглс. Люди приїздять на їхні ігри, квитки швидко розкуповуються. У інші пори року відвідувачів у нас небагато. Пам'ятаєте, заклопотані філадельфійці дивляться вперед, а туристи дивляться вгору. А я ж дивлюся назад, на чудове місто, у якому провів лише 5 днів. Найбільше мене вразила місцева культура та мистецтво. Філадельфію називають містом настінного розпису, але це не все. Мистецтво тут на кожному кроці, тож дивіться уважно. Мистецтво – це щось. Частинка кожної споруди відводиться під публічне мистецтво. По всьому місту зустрічаються чарівні витвори – від різьблених дверей до сучасних скульптур. Цей чоловік – Томас Ікінс, мабуть, перший і найвідоміший філадельфійський митець. Він любив втілювати місцеву культуру у своїх витворах. Це Філадельфія, колиска американської нації. Тут ніколи не знаєш, куди тебе приведуть власні ноги. Ми побували скрізь, побачили мистецтво, зустріли різних людей, гарно провели час. Рекомендую всім, приїздіть сюди. Подорожуйте, пізнавайте світ, але у Філадельфії затримайтесь довше. Це не перевершене місто. Ви почули це з перших вуст, з вуст філадельфійки, що править кіньми. Так. Я Шейн О, ваш путівник пригод. До нових зустрічей.